Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. Сурдоперекład Надія Юнгіна. І далі про головне. Близько 140 тисяч гривень моральної шкоди просить виплатити мешканка Кривого Рогу через жорстоке поводження з безпритульною собакою. Лейла Магер-Рамова каже, що стільки вона витратила на лікування тварини. 2 березня 2019 року криворізький правоохоронець Олександр Руденко, за її словами, наколов собаку на вили та кинув у багаття. Як пройшло третє судове засідання у цій справі, дивіться далі. «138 669 гривень просить відшкодувати мешканка Кривого Рогу Лейла Магерамова, підозрюваного Олександра Руденка. Саме стільки, це словами жінки, вона витратила на лікування собаки, яку він поранив. Скажіть, будь ласка, ці 138 тисяч, чого вони вкладають? Рентген, виклик індивідуального спеціаліста, утримання на стаціонарі, спеціальне харчування, оскільки собаку паралізувало. За словами жінки, 2 березня 2019 року біля гаражів, що по вулиці Мудрьоновській, підозрюваний Олександр Руденко поранив собаку вилами і кинув її у багаття. Про це говорить і один зі свідків, який свідчитиме на найближчих судових засіданнях та погодився розповісти Суспільному побачене лише на умовах анонімності. За гаражі вийшли, нас було 4 чоловіка. Ми вийшли з-за гаражів, нас було 4. Одразу побачив Олександра із вилами в руках. За кілька секунд він наколов собаку на вили та кинув у багаття, що було поруч. Він побачив нас тільки тоді, коли я запитав, що ти робиш. У цей момент там було лише нас 4 та Олександр. Не було ні дітей, ні його рідних. Ні дітей не було, нікого не було. Ця історія набула розголосу у соціальних мережах. Так про неї дізналась і Лейла Магерамова. Про цю собаку я дізналася у соцмережі. До того, як це сталося, я собаку не бачила, не знала, де вона і що з нею. Я поїхала до знайомої та забрала собаку до себе. Забрала собаку? Так. Зараз собака живе у волонтерки. У Чейза не працює кишківник, собаці потрібен спеціальний корм. Також у собаки відмовили задні лапи. Сам Олександр Руденко, його захисник Сергій Гриша відмовились коментувати звинувачення. Утім, раніше на апеляційному суді у Полтаві в січні 2020-го, де Олександру Руденко обирали запобіжний захід, чоловік заявив, що у такий спосіб намагався захистити свого 3-річного сина. Думаю, що тут кожна людина поступила так само, як я, в даному місці. Захистила свою дитину і відбила собаку, не допустила покусу собаки, щоб потім розбиратися, хто був прав, собака чи дитина. Нагадаємо, раніше Октябрьський райсуд Полтави відмовив у вимозі про відсторонення чоловіка від посади. Олександр Руденко працює правоохоронцем у лінійному відділку Криворізького міського відділу поліції. Наступне судове засідання має відбутися 6 серпня. На ньому мають заслухати свідків. Чоловіку загрожує позбавлення волі строком до 8 років. Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Поліція сьогодні затримала водія, який вчора збив дівчину на проспекті Кавнишевського у Дніпрі. Про це розповіла речниця обласної поліції Ольга Кузніцова. За її словами, до поліції стосовно аварії зателефонували близько 10-ї вечора. 31-річний водій «Фольксвагена», який попередньо міг бути п'яним, збив 31-річну дівчину, яка переходила проспект по пішохідному переходу. Після цього він втік з місця аварії із тяжкими травмами. Дівчину госпіталізували до 6-ї міської лікарні. Після цього доправили до лікарні Мечникова. Автівку знайшли неподалік в одному із дворів. Тримає слідство. Підозрюваний служить за контрактом в одній із військових частин області. Інформацію про це оприлюднили на Facebook-сторінці військової прокуратури. Наразі чоловіка затримано порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні йому буде вручено повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 286 статті Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція даної статті 2 частини передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Із 6-ї лікарні Дніпра до лікарні Мечникова дівчину доправили рано вранці. Про це розповів заступник головного лікаря закладу Юрій Скребець. За його словами, на томографі видно незворотні пошкодження головного мозку. Вона з самого початку знаходиться у комі 3-го ступеня. Це найглибша кома. І всі життєво важливі функції підтримують апарати і медикаменти.
За останню добу на Дніпропетровщині виявили один новий випадок захворювання на коронавірусну інфекцію у Павлоградському районі. Ще 4 людини одужали. Загалом в області 1116 людей захворіли. 981 людина одужала. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Дніпряни створили петицію до Кабінету міністрів України, щоб скасувати запровадження мінімальної вартості контрактного навчання у вищих навчальних закладах, яку Міносвіти затвердило ще у березні. Суть нововведення у тому, щоб встановити таку вартість за контрактне навчання, щоб державі не довелося дофінансовувати університети. Стосується воно 38 найбільш популярних спеціальностей. Авторка петиції Яна Бутуріна говорить, що через це контракти в деяких університетах Дніпра збільшились на понад 10 тисяч гривень. Як таке нововведення вплине на абітурієнтів та рівень освіти, дізнавалася Юлія Безбородько. Щонайменше на 10 тисяч гривень виросла вартість навчання у вищих навчальних закладах України за контрактом. Серед 38 спеціальностей, на яких перерахують вартість контракту – журналістика, право, охорона здоров'я, спеціальності сфери обслуговування. Незмінними залишать ціни на 83 спеціальності – інженерія, аграрний, промисловий, харчовий сектор тощо. Син Вікторії Тараненко цього року вступатиме до університету. Жінка розповідає, планували навчання в Києві на контракті за спеціальністю інженерія програмного забезпечення, яка входить до тих, вартість яких перераховують. Але вартість контракту збільшилась з 25 тисяч на рік до 33. В Дніпрі ця спеціальність, розповідає пані Вікторія, подорожчала також. В сина була мрія, він хотів вступати до Київського вишу на технічну спеціальність. Так сталося, що в цьому році у зв'язку з індикативом і ціна виросла майже на 7 тисяч гривень. Подивилися, що є дешевше, ближче. Є Харків, він подорожчав також на 6 тисяч. Є така спеціальність і в Дніпрі. Але зараз так стоїть питання, що моя дитина має обирати там, де дешевше, а не там, де мріялося вчитися. У мене тепер зараз грошей не буде. Дніпрянка Яна Бутуріна створила петицію з вимогою відтермінувати цю частину реформи. Через фіксовану вартість на навчання за контрактом, говорить вона, вища освіта стає недоступною, особливо за умов кризи через пандемію. Закон про освіту каже, що вищі навчальні заклади користуються правом фінансової автономії. І тут ми приймаємо норму про індикатив, а де тут фінансова автономія? Сам по собі індикатив зараз, він не на часі. А Україна, як і весь світ, перебуває в карантині. І ми бачимо, що українські абітурієнти залишилися цьогоріч без пробного ЗНО. Здають вони ЗНО в таких, скажімо, польових умовах. На сторінці Міносвіти йдеться, що зміни не стосуються студентів, які вже навчаються. Вартість навчання відповідатиме доходам людей в регіоні, а ціна на контрактне навчання не може перевищувати 3 середні офіційні зарплатні у регіоні. За розрахунками середніх зарплат Мінфіну, в Києві найдорожчий контракт коштуватиме 45 тисяч, а, наприклад, у Дніпрі чи в Харкові – менше 33. Середня оплата навчання на одного студента-бюджетника становить 43 тисячі гривень, а середня ціна за контракт – 16,5 тисяч гривень. Студенти-бюджетники та студенти-контрактники навчаються у спільних групах, тому університети просто компенсують нестачу коштів на студентів-контрактників за рахунок студентів-бюджетників. У результаті освіта кожного студента недофінансована, а ВНЗ не може створити оптимальні умови для навчання та роботи викладачів. Яна Бутуріна говорить, що подорожчання контракту не змінить умов, у яких навчаються студенти. А те, що реформа фінансування стосується лише студентів 2020 року, каже дивно, адже за однакові умови навчання одні студенти сплачуватимуть меншу вартість, інші – більшу. Ми бачимо формулу індикативу. Вона не враховує зовсім ніяких можливостей для вузу для розвитку. Тобто вона враховує лише бюджетну складову, це заробітна плата та комунальні платежі, які справляє вуз. Розраховуватимуть вартість навчання ректори закладів. Ректор університету митної справи та фінансів Дмитро Бочаров говорить, ціни стали вищими за ті, які розраховували за старими формулами. Ціна на контракт залежатиме і від того, чи є ваша спеціальність профільною в обраному університеті. Наприклад, рік навчання на денній формі спеціальності право в університеті митної справи та фінансів коштуватиме 23,5 тисячі. У Дніпровському національному університеті – 22, у Дніпровській політехніці – близько 25, а в університеті внутрішніх справ, де вона і профільна,
профільною – менше 15 тисяч гривень. Дмитро Бочаров каже, що через це студентів цього року стане менше. Чим більше у вас неіндикованих спеціальностей, тим більше буде у вас індикативна вартість навчання на контракті. Причому я зауважу, що індикативна ціна, вона не розбивається по спеціальностям, вона є однаковою для всього навчального закладу. Тобто, якщо ви готуєте більше агрономів і ветеринарів, і у вас, крім того, здійснюється підготовка юристів і економістів, чим більше у вас агрономів і ветеринарів, тим менше буде у вас індикативна вартість, і тим менше платитимуть у вас студенти за одержання освіти економіста і юриста. Підтримувати ті менш затребувані наразі абітурієнтами, студентами, їхніми батьками спеціальностями, на мою думку, треба не так. Не тим, щоб якби робити недосяжною фах юриста або економіста. У нас що справді багато, надміру багато хороших юристів. За даними МОН, ціни на навчання на 38 спеціальностей збільшаться ще на 20% до 2022 року. Водночас держава надаватиме пільгові кредити на навчання. Петиція про відтермінування реформи набрала близько 600 підписів з необхідних 25 тисяч. Юлія Безбородько, Анатолій Євченко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Інструменти ранньої бронзової доби, скіфські стріли та козацькі монети. Дніпровські археологи представили артефакти, які знайшли під час археологічної розвідки на місці будівництва Решетилівської траси. Про це розповів начальник експедиції Дмитро Тесленко. Робочі й науковці працюють разом. Спочатку ділянку проходять археологи, а вже потім будівельники розгортають роботи. Детальніше про результати експедиції дивіться далі. Артефакти бронзової доби середньовіччя 18 століття представили дніпровські археологи. Всі знайшли під час експедиції, що передувала будівництву Решетилівської траси. Усього зараз розкопали 3 поселення та 2 кургани бронзової доби. Унікальною є невеличка така знахідка вістря стріли. Це вістря зроблене, виготовлене на кістці, тобто не металеве, а саме кістяне. Вістря дуже тонка робота, я б навіть сказав, ювелірна робота доби фінальної бронзи 3200 років до нашої ери. Також знайшли амфору з північного Причорномор'я, скіфські стріли, козацькі монети та багато іншого. Такий діапазон дозволяє дослідити науковцям рух населення цією територією. Точну кількість знахідок зараз назвати неможливо, говорить Дмитро Тесленко, бо обробка матеріалів продовжується. Якщо ми говоримо про більш яскраві знахідки, то це в першу чергу знахідки цілої серії бронзових шил фіналу енеоліту ранньої бронзової доби, шила існування яких датується 5200-4800 років тому. Заступник начальника служби автомобільних доріг України в області Олександр Коломійців каже, що розкопки строкам будівництва не заважають. Будівельники продовжують роботи в тих ділянках, де дозволяють археологи. Йдемо згідно графіку, тобто ці роботи були заплановані, тому, як можна сказати, там цими термінами револьверно, тобто вони виконують роботи, ми йдемо далі. Ні в якому разі, що не зачіпаючи роботи по виїмці цих історичних доказів. Усього на розкопках працює близько 40 людей. Археолог Ярослав Ярошенко розповідає, роботу значно ускладнюють погодні умови. Особливо дошкуляє спека, нам доводиться працювати ледь не з самого ранку, щоб якомога більше ефективно пропрацювати, і бо об 11 годині там вже знаходитись фактично неможливо. За словами Дмитра Тесленка, вони очікують знайти близько 1000 знахідок під час розвідок на ділянках, де запланована розбудова дороги. Науковцям залишилось дослідити ще 5 поселень і 1 курган. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт і підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе.